Сьогодні православні українці відмічають третє найбільше і завершальне свято – Хрещення Господнє. Проте в мікрорайоні Гречківка не до свят. Тут тривають роботи з усунення наслідків прильоту ворожої ракети. Подвір'я Олександра зазнало значних руйнувань. На щастя, сам будинок вцілів. Своєрідним буфером від вибухової хвилі став старенький сарай, який планують зносити. Зараз активно перекривають дах. Вікна пообіцяли найближчим часом встановити. На їх виготовлення потрібен час. Дали шифер, дали все. Бригада Корсунська у нас працює. Сьогодні привезли коньки, щоб угли криші понакривати. Ну, це там, де трошки посилили ту частину криші, а цю частину повністю розібрали і тут. Бо я теж тільки приїхав додому, то це тут уже новим матеріалом будуть робити. Вікна обіцяють поставити, двері за свій кошт поставили. Мер казав, що кошти тоді будуть повернути. Перший же ж день волонтери дуже допомогли. Це їм велика вдячність. Це не можна навіть як. Ну, коли ти приїжджаєш, ну, перші емоції, дитина, всі живі, всі здорові, там збираємо речі до течі там одвозить, а потім дивишся на хату і що робить з хатою, ти не знаєш. Тут приїжджають волонтери, накривають її пленкою на цей, потім на наступний день вже Червоний Хрест приїхав, дали брезент. Люди сміляни у нас, такецькі. Сміляни у нас молодці. Ти стоїш всі живі, а потім дивишся на це все і не знаєш, що. Ну що далі робити? А люди, яких ти не знаєш, може з якими у тебе погляди різні, вони допомагають. Пані Лариса залишилась без нічого. Її будинок – один з восьми, які були визначені під знесення. Дім, який будував її батько, зруйновано вщент. Ну, ось батько, який строїв. Сьогодні ми його перший раз привезли. Ну, я боюся, бо в нього з серцем проблеми. Ми це його перший раз привезли, він дуже просився. Ми спочатку, правда, не казали. Казали, що тільки вікна вибило. Потім казали, що тільки там трохи метал попіднімало, все. А потім йому в селі сусіди показали відео, там, де я виступала. І він побачив це відео. Ну, а потім кажуть, нічого, все, будемо добре, все. Головне, що ми живі, бо ми були на дворі в цей момент. І коли, ось він телефонував, він же ж кожен день, ми ж на зв'язку, він телефонує, кажу, татусику, кажу, зараз я не дуже можу говорити, приїхала комісія, дивляються будинок. Кажу, ти знаєш, не переживай, сказали, будинку жити небезпечно. Будуть будувати новий, я не сказав, що завалюють. Він потім вже дзвонив на другий день. Що там, будинок стоїть, його вже наполовину не було. Ну, я кажу, ще є, ще не зносили. Ну, для них це дуже трагічно. Як для мене, бо я в дитинстві маленькою допомагала їм будуватися. Влада допомагає, підходять все время, питаються, що треба, як, одягають усе, ну, продукти дають, набори, кормлять нас, все. Я тільки дякую за те, що ну, всі отак організувалися, що ось так. Все, не можу я нічого поганого сказати. Тільки величезне дякую всім, хто допомагає. По цій вулиці моє 43-й номер, ну, два будинка, це мій і рядом, не зносять. А які там пошкодження були? Пошкодження кришу також геть пошкодило, вікна геть всі пошкодило, вікна, двері пошкодило, надвірні споруди пошкодило, паркан пошкодило, ну, також. Єдине, що будинку... Стіни також тріщини, ну, сказали, що зносить не будемо, будемо таким чином вирівнювати. Підтягнуть, бо треба кришу по-новому, дах, тому що дерево потріскалось і також треба його замінити. Самі дах робили чи допомагав хтось? Ну, зараз ще не зробили його, тому що треба дерево, скоро будуть робити вже. Ну, у нас вулиця дуже дружна. І будувалися разом, так у нас тут один за одним якось нас. Да, батьки були дуже дружно, дуже дружно. Та й зараз так, наче намагаємося підтримувати один одного. Весною буде новий будинок, і будемо всі щасливі, так само улибатися. Християнська місія «Милосердя та здоров'я» на чолі з капеланом Іваном Вільховим з перших днів влучання російської ракети по житловому сектору «Сміли» оперативно організували польову кухню і допомагають постраждалим теплим одягом, ковдрами, засобами гігієни. Кожного дня різні заклади освіти розгортають свою польову кухню. Сьогодні черга дитячого садочка номер 12 «Ромашка». На сьогодні макарони з м'ясом. Ну, у нас великі кастрюлі там, саме, щоб тепло було, макарони з м'ясом. Все вкутане, так? Да, все вкутане, щоб було тепленько, великі кастрюлі у нас в машинах. Оце у нас плов з м'ясом. Дивіться, теж кастрюлі укутані.
щоб було тепло. Значить, до цього ікра кабачкова на вибір. Огірки мариновані, капуста тушкована, бутерброди із шпротами, бутерброди з салом, бутерброди з ковбасою, пиріжки з капустою, пиріжки з вишнями, чай, кава, фрукти. Ну це чим? Це ви на вночі застояли і пекли пиріжки, так? Ну, треба людям допомагати. Скільки людей ви обслуговуєте за день? Ну, ми думаємо, що чоловік 200, навіть більше ми 200. Можемо обслужити. Всіх працівників, всіх, да, які працюють? Всіх працівників ми можемо, так. Да. Дивіться, скільки нас. Ще в нас багато у машинах попаковано, все спаковано, ключки, все смачне. Чай, кава, в нас чай там запалений в термосі, і ще в нас два термоса в машині. Тобто все упаковано, щоб було тепленьке, щоб людям було приємно посмакувати наші страви. Міський голова Сергій Ананко підвів підсумки роботи на постраждалих об'єктах на даний час. Що зробили і що в планах? 6 січня продовжуються роботи по відновленню, роботи по розбору завалів, скажімо так. Уже ми 6 будинків повністю розібрали, продовжуємо роботи. Хлопці працюють і вихідні. Завтра будемо продовжувати працювати. Завдання стоїть зрівняти рівний майданчик і будемо починати відбудову. Значить, сьогодні у нас був начальник військової адміністрації Ігор Іванович Табурець, начальники районних військових адміністрацій, зокрема наш керівник Валерія Бандурко, намітили план дій. Кожен район відбудовує по 2 будинки. Всього зруйнованих 8 будинків, тому відбудовує по 2 будинки. Проекти виготовляють, кошториси розробляються. Спільно разом з зусиллями будемо відновлювати. 2 будинки за Черкаським районом закріплено, 2 за Золотоніжським, 2 за Звенигородським і 2 за Уманським районом. Тому райони Черкаської області, 4 райони. У нас сьогодні по новому устрою, тому 4 райони будуть відновлювати дані будинки. З обласного бюджету буде допомога від інших громад, запевнили начальники військових адміністрацій, буде субвенційна допомога. Ну і, звичайно, з міського бюджету ми будемо працювати. По старому стилю Різдво, по новому чи по старо-новому водохреща, але ми все-таки працюємо, незважаючи ні на релігійні свята, ні на вихідні, ні. Бригади працюють, комунальні служби наші працюють, СКП комунальних, зокрема, ВодГЕО працює, Теплокомуненерго. Не зупиняємося, будемо працювати, але нас очікує на завтра, післязавтра негода, тому ми деяку комунальну техніку вже готуємо до снігопадів і, звичайно, не залишимо місто сам на сам з негодою. Крім того, ми продовжуємо роботи по вкриттю дахів. Сьогодні у нас працює там, вчора працювало 14 бригад, позавчора 14 бригад. Небагато будинків у нас залишилося. Ми знаємо, що на завтра передають снігопади. Можемо наблюдати, що завозиться пиломатеріали. Я дякую Ватутінській громаді, дякую районній раді, які забезпечили нас пиломатеріалами. Дякую підприємцям, зокрема Казаряну, який також забезпечить на 150 тисяч гривень пиломатеріалами, які будуть для тих будинків, які менше постраждали. І, звичайно, залишки підуть на ці будинки, які найбільше постраждали. Зараз затверджуємо проекти, будемо відновлювати по тим, скажімо так, межам, які були ці будинки. З кожним власником ми вже состикували ремонтну бригаду. Ремонтна бригада вже має контакти. І внутрішні вже роботи, коли будуть робитися, то вже на, скажімо так, на розсуд людей будемо планування будинку робити внутрі. Хто захоче більшу кухню, хто захоче, можливо, санвузол, хто захоче якусь кімнату. І домовилися ми, мережа магазинів «Асоль» забезпечить повністю зруйновані будинки побутовою технікою, яка була у даних власників домоволодіння.